доки буде жити Україна в теплих хлібі, в барвних снах дітей. І тими білим полем Катерина з немовлями тут. Все прийдеш, кожну нашу мить йде до неї, мов велике коло біле небо нас догін летить. Про дівочу цноту, про калину не співай поет. Донесла сина до свого народу. Біле поле, біла Катерина, зневоляла, приходила до запахуща, води цілющі, а люди, ах, які тут люди! Тільки чого ж? Чого ж живеться їм якось так? Так дивно і непросто. Степи мої заборонені жидовіні моді. На брині одинокі, ні з ким промовляти, сама шепче, несказанно гарна, не хреще. Такий же ж і поляку ненависник. Ненаситними катами новими ляхами. Кари ляха, кари! І тут же отак-то ляже дуже брат. Подай же руку згоди. Взаємини з турками і з татарами. Здригається свідомість читати такі рядки, але якщо би не Шевченко, хто б у 21 столітті знав, як виглядало плем'я байгуші, які залишилися в вічності на його офортах і рисунках. Звичайно,
Ну, звичайно, русофоб. Так, як не любив москалів. Але що це? Це божевілля чи досконалий ступінь цинізму? Коли поема, яка починається словами «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями», була посвящена Василию Андреевичу Жуковскому на добрую память и была с благодарностью принята. Дивно это ли сегодня, Томас? Как тебе это все помещается? Годи смахнуть. А все дуже просто. Все з великої любови і ненависті. І пекучого болю. Тільки любов і ненависть. І жодного зерна неправди за собою. Не щулося та й байдуже, що коса покрита змилим,
Любо, як співати, любо, як потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою. Забудеться горе. А поки що нехай люди, що хочуть, говорять. Вже Катерина. Справді вона трішечки теє. Вона вагітна, але зараз мова не про це. Дії відбуваються влітку. А коли влітку? Ну, так звісно, в будній день. В будній день, тому що селянин дуже вожний. В той час неділю ніхто не дозволяв собі працювати. Біля куреня, який знаходиться, звісно ж, за селом, бо в селі куреня ніхто не ставив, стоять граблі, врубель, висить нагайка. День будній, а Катерина одягнута в святкове. Якби вона була в щоденному одязі, можна було би просто собі подумати, ну йшла собі дівчина з поля, де розминулася з москалем. Але ж ні. В будній день вона прийшла попрощатися зі своїм коханим. І одягнула червону запаску, пов'язала голову червоними стрічками. І те, що залишилося, скромно зав'язала собі на грудь. Літній день. Возовиця. Перед тим, як ми побачили цей стоп-кадр, тут проїхали високі вози, і один зачепив гілку дуба і зламав. Он москаль від'їжджає від неї. Він втікає від неї. Ах, який колючий погляд! Неїжачені вуса і такий самий погляд. Він від'їжджає далеко. А чому далеко? Тому що коли офіцери вирушали у далекий похід, то шаблю виймали з піхом і клали її для зручності у сак Виденщика. Ми навіть можемо сказати, коли відбувається ця дія з мундиром москаля. Мундир його вже не такий розцяцькований, яскравий, як за часів Наполеонівської війни, але й не такий спрощений, як за часів Кримської кампанії. Ми навіть знаємо, як пройшло прощання. Без сліз, без обіцянок. Той, хто здатен так пустити коня галопом, не здатний на теплі слова. Ну і їдь собі в свою Туреччину. Ну, хочеться якоїсь гармонії, хочеться якоїсь компенсації, хочеться, щоб цей москаль, ні, ну він не зрозуміє, звісно. Айда наші, кого не надують. Ну, якби оцей собачка поганенький кинувся, а він таки кинувся. Ну, якби це був не поганенький собачка, а як
уже існуючи на ту пору степовий український вовкодав, який був ладен загризти вовка. Кинувся би він на москаля, схарапутився би кінь, москаль впав би, хоча би потовк собі боки. Та ні. Цей собачка закрутив хвостика бубликом, наковтається пиво, поскавучить і ляже собі десь під дулом. Вовкодавів ще немає в українській історії, і тому немає їх на полотні. Масово вони вийдуть тільки через 100 років, щоб перегризти горлянку тим, хто захопив рідну землю. Усе таке рідне і тепле в цьому пейзажі. Усе своє, та не усе своє. Є тут одна абсолютно чужа і ворожа річ. Верстовий стоп. І він не випадковий. Коли Катерина знищила Січ, вона наказала перевіряти всі шляхи України з військовою і економічною метою. І закріпачені селяни відчували інтуїтивно якийсь зв'язок між своєю неволею і цими стовпами. Їм здавалося, як маленьким дітям, що якщо знищити цей стовп, то причина усуне наслідки. І ночами вони викопували його, спилювали, спалювали, наївно намагаючись уявити собі, що так і зникне їхня неволя. Ні, так неволя не зникне. Катерина невчасно зустріла своє. Thank you.
Де Богдан Хмельницький? Де його могила? Де Мазепа? Де його могила? Вони прийшли в нашу з вами свідомість. Вони нагадали нам з вами, ким ми є насправді. Іначе, виконавши якусь містичну місію, не залишили навіть після себе тіла, кістяка. Ось, хто мав би бути якими манівцями, без скидом, якими урвищами носить його, де він, чи загнуздали його, із лицарського побратима він став тяглом і возять гноївку на нього? Ні. Він чекає. Втікає від кожного, хто долі своєї не вартий, щоби дочекатися того, хто долі вартуватиме, хто дасть йому ім'я, осідлає і полетить, переписавши долю свою знову.
мріє, Господи, святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить незрячий прозвідь, а кривий, мов сам, з гайку майнують. Німим отверзнуться уста, проллється слово, як вода, і дебрі пустиня не полита зцілющою водою вмита прокинеться, і потечуть веселі віки. А озера кругом гаями поростуть, веселим птастом живуть. Вживуть степи, озера і неверствові, а скрізь шляхи вольні і святі простеляться, і не знайдуть тих шляхів владики, а рабитими шляхами. Без квалту і крику посіхутяться докупи раді й веселі. І пустелі опанують веселі села. А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І закрити двері на клямку і піти туди, де нам зараз належить бути. Ми хотіли вам розказати свою маленьку історію того, як ми бачимо, що відбувається з усіма нами.
І що треба нам робити, щоб такими не бути? І тому гартуймо наші серця, одягаймо теплі речі і будьмо там, де нам належить. Слава Україні!